Закон один для всіх. Днями в інтернеті з'явилося відео, на якому намагаються евакуювати за неправильну парковку машину міського голови. Бориса Філатова на той час у місті не було, тож порушник за кермом – водій мера. Міський голова пильність інспекторів оцінив. Щойно повернувся, видав подяки та ще й премії пообіцяв. Говорилось по поводу суми, как бы, я этого не знаю, но, как я понимаю, это будет уже видно в моей зарплате. Вот, как бы, только так. Однак відправити мерський мерседес на штрафмайданчик не вдалося. Броньована автівка для евакуатора заважка. Тепер міський голова пообіцяв придбати інспекторам більш потужний транспортувальник. Евакуатор для інспекції буде такий приобретен, і ми почнемо вже працювати, скажімо, з тими автомобілями, з якими у нас виникає сьогодні складність. Я думаю, що десь к октябрь-ноябрь він вже з'явиться. Паркувальна служба працює з березня. За цей час виписали 16 тисяч штрафів. Близько 700 автомобілів евакуювали на штрафмайданчик. Інспектори кажуть, найчастіші порушення – неправильне паркування або несплата парковки. Коли інспектор сканує номер автівки, у водія є 10 хвилин, щоб сплатити за паркування або звільнити місце. При повторному скануванні уже точно виписується штраф. Водитель своевременно не оплатил услугу платной парковочки на платном майданчике. В данный момент ему выписался админ штраф в виде уведомления. То есть мы его уведомляем о том, что он нарушил кодекс Украины про адмінпорушення за частью 1 статьи 152 прим.1 несвоєчасна сплата за паркування на платному майданчику. Сума штрафа буде складати 20-кратному розмірі від стоїмості паркувального майданчика. В даний час тут коштує майданчик для платного паркування 15 гривень за годину, помножуємо на 20, сума штрафу буде складати 300 гривень. Інспектори не радять давати гроші на руки паркувальникам, сплачувати лише через паркомати або за допомогою мобільного додатку. У паркоматах необхідно вводити повністю державний номер автівки разом із усіма літерами. Інакше плата не зарахується на цей номер і машину можуть оштрафувати. У цьому випадку ті, хто заплатив, але неправильно ввів номер, можуть звернутися до паркувальної служби із квитанцією. Тоді штраф анулюють. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.